Привіт-привіт! Раді вас вітати на програмі Funny Kids. Сьогодні нас чекають пригоди, тож будемо починати. Que bagunça é essa? Tira a mão daí, tira. Ця дівчинка – майбутній дизайнер. Як вам її стиль? А іноді одразу видно, кого малюк любить найбільше. У битві матуся перемогла. Чи ви зголодніли? Далі дещо смачненьке. Це її фірмовий рецепт. Так смачніше. Та матуся завжди знає, як дітей розіграти. І вони ведуться кожного разу. А далі рубрика про тваринок. Па-па! Вітаю всіх любителів тваринок! Коли хазяїв немає вдома, улюбленці не сумують, особливо, коли їх декілька. Песик думав, що він хитрий, але черепаха його перемогла. Ще й наступного героя навчила не пити там, де не треба. Котик зрозумів урок та пішов до миски. А от наступний котик та просто не здається. I still have your carrot. I have your carrot. Цю морковку не може набрати ніхто, навіть хазяйка. А комусь гратися набагато веселіше, ніж їсти. В цю гру вусатий може грати навіть заплющеними очима. А далі рубрика «Фізкульт-привіт». Бувайте! Привіт, друзі! Спортсмени ретельно готуються до гри. Та декого все ж досить просто надурити. Ось що буває, коли вважаєш себе кращим гравцем. Та часом трапляється щось дійсно цікаве. Що це за вид спорту, та він мені вже подобається. Цікаво, а потім ті кавуни можна з'їсти? Далі про веселі тренування. Якась дуже дивна вправа, проте напевно вона добре руки розминає. А от як можна тренуватися всією родиною. Якщо хочете так само, беріть друзів і мерщі до спортзалу. Попереду ще одна весела рубрика. Приємного перегляду!
Вітаю, друзі! Якщо ви дуже хочете знімати кіно, але студії у вас немає, не біда. Просто попросіть родичів вам допомогти. People of Starling! Take cover! It's pandemonium out here! We can barely stand up! I'm gonna get blown away! Ну все, фільм готовий, можна віддавати в прокат. Якщо у вас є зайві мішки, то можна погратися ось так. Так, ви будете бігати повільніше, але вам буде весело. Якщо хочете політати, спробуйте таке. Всі люди вміють літати, але, на жаль, недовго. А от наступна бабуся хоче бути з молоддю на одній хвилі. Напевно, вона бачить дуже гарну кухню з безлічю смачних страв. На жаль, це все на сьогодні. Були раді вас бачити. Хай щастить!